За цей рік в плані реорганізації системи зроблено дійсно чимало. Начальник головного управління національної поліції у Херсонській області Артур Меріков під час свого виступу заакцентував увагу присутніх на інновації в роботі поліції Херсонщини. Адже структура поліції області відтепер оптимізована. Поліція змінюється за вимогами суспільства. Ми перейшли від каральної до сервісної функції. Формуємо професійні штати, звільняємо свої ряди від корупціонерів. Весь цей рік ми відновлювали довіру громадян, розвивали співпрацю з населенням, громадськими організаціями, органами влади та місцевого самоврядування. Адже взаємна довіра та підтримка – це запорука співпраці на благо держави та народу. Як зазначив патрульний Олександр, якого сьогодні нагородили за сумлінну працю, головна причина, чому пішов в поліцію – хотів відновити довіру громадян до цієї структури та допомагати людям. Обращення людей дуже часто, воно різне, ну, в основному, люди к нам обращаются с благодарностью, то, что мы действительно делаем какие-то шаги для того, чтобы поменять ситуацию в нашем городе и в стране, как минимум. А от ті, хто в правоохоронних органах вже не перший рік, зазначають, зміни відбулися на краще. Але зупинятися на досягнутому не варто, тож досконалювати ще є що. Завжди тим, хто перший, їм важче. Але поліція справді змінилася, вона стала відкритішою, вона стала інакшою, емоційнішою, принципово іншою. На сьогодні, звичайно, нам важко, бо ми проходимо атестацію, працюємо в звичайному режимі, і це складно. Тому що життя не стоїть на місці, і нам доводиться йти. Увеличилась мотивация и желание что-то поменять, желание сделать так, чтобы народ больше доверял и шел к полиции за помощью. Поліцейських з професійним святом привітав також голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв. Очільник області подякував правоохоронцям за якісну роботу, забезпечення національної безпеки і прояв справжнього патріотизму. Сьогодні мало назватися новою поліцією. Сьогодні потрібно бути цією поліцією. Коли ви одягли свій новий мундир, все суспільство, вся Херсонщина на вас поклала самі свої найпотаємніші сподівання, що нарешті в Херсонщині, на Україні буде порядок, законність, невідворотність покарання за злочини. На вас суспільство поклало це в день вашої присяги отут, на цьому місці, більше півроку тому назад. Головним досягненням 2016 році став, звісно, запуск оновленої служби 102 або так званого кол-центру. Впровадження такої системи дало змогу гарантовано приймати кожен дзвінок від громадян, а їх за добу надходить більше 500. Незабаром лінії 102 з усіх райцентрів будуть підключені до єдиного кол-центру в Херсоні. В ході святкування кращим службовцям були вручені грошові премії, почесні знаки та іменні годинники від керівництва Національної поліції.